4 кілограми томатів перебиваємо в блендері. 50 грамів чеснику і сюди ж додаємо 250 грамів цибульки і перебиваємо це все в блендері. Чесничок перебитий з цибулькою ми додаємо в наші томати. 350 грамів червоного перцю теж перебиваємо через блендер. Але якщо у вас немає червоного перцю, можна замінити 350 грамів простого яблука. Теж як варіант підходить. Перчик перебили, додаємо до наших томатів з цибулькою та чесником. Тепер все діло ми ставимо на плиту і доводимо до кипіння. Коли почне кипіти, треба, щоб проварилось хвилин 10, і потім ми будемо з вами вибирати рідину з цього кетчупу. Коли в мене вже прокипів мій кетчуп десь приблизно 10 хвилин, ми завдяки друшлячка та ось цього черпачка будемо вибирати звідси рідину, водичку тих пір, поки не буде в нас кетчуп густий, прям густий. Ось так ми натискаємо і ось так вибираємо. Так, ну що, я рідину ось вибрала, дивіться, яка в мене вийшла вона густа. Дівчата і хлопці, рідини вийшло в мене приблизно десь 1,5-2 літра. І ось така густенька вона має бути. Ось так, бачите, вже скільки густенька яка. Ну, це все діло, ми перебуваємо дуже гарно в блендері. Гарно, гарно, дівчата. І тепер беремо ми з вами каструльку іншу, беремо друшлячок і сюди ось складуємо. Перекладуємо сюди наш кетчуп і отак от перетираємо, щоб відділити оці усі кісточки, все, що тут є, відділити і вже отримати повноцінний кетчуп, гарний кетчуп без кісточок. Отак от. І ось у нас виходить ось такий, от бачите, жмих, а ось тут уже гарний. Дуже гарний, повноцінний в нас вже виходить кетчуп. Але це ще не все. Так, дивіться, яка в нас краса виходить, справжній кетчуп. Тепер ми ставимо на плиту наш кетчуп і зараз будемо додавати з вами сіль, цукор і все, що треба для кетчупа. Так, до кетчупа я буду давати по одній чайній ложці кориця, малина гірчиця, мускатний горіх та тим'ян. 6 столових ложок цукру і 1 столова ложка солі. Додаємо сюди цукор, сіль. Наші приправки, які ми з вами по чайній ложці брали. І додаємо ще сюди 2 столові ложки томатної пасти. Ретельно все перемішуємо. Все ретельно ми перемішуємо і варимо ще 10-15 хвилин, щоб наші спеції дали свій аромат. Не забувайте перемішувати і накривати кришечкою, бо воно булькає так, що капець. Так, додаємо ще сюди оцет, 1 столову ложечку. Ретельно перемішуємо, варимо ще хвилин 5, максимум 10. Можна розкладати вже по баночкам, ставити на охолодження. Дівчата, ось такий виходить дуже класний кетчуп. Він, дивіться, бачите, він густий. Він дуже класний. Смачний, смачний. Смачний саме такий, що прям копати. Роблю вже на першу партію, ще буду робити, тому що це тільки так. Хотіла сказати, що кількість баночок я не кажу, тому що це важливість, які у вас томати, у вас виходить кількість цього кетчупа. Якщо не сесті, то воно то буде більше, якщо більше такі водяні, то буде менше. Тому дивіться, беріть салатні томати, такі більше не сесті, тоді буде більша кількість кетчупа.